Дуже гостро стоїть питання рейдерства, дуже гостро стоїть питання щодо незаконного позбавлення майна, власності громадян, незаконного позбавлення власності корпоративних прав юридичних осіб. Звичайно, така ситуація, вона жодним чином не сприяє підвищенню інвестиційного клімату, і ми не створюємо відчуття захищеності у наших громадян щодо їх власності. Розроблений законопроект, я буквально кілька ключових новацій цього законопроекту. Перше, запроваджується кримінальна відповідальність для всіх осіб, які причетні до рейдерських схем. Це починаючи від безпосередніх виконавців, реєстраторів, нотаріусів і закінчуючи конкретними замовниками і тими особами, в чиїх інтересах відбуваються рейдерські захоплення. Друге, запроваджуються механізми нотаріального посвідчення договорів і протоколів відчуження корпоративних прав. Оскільки зараз відбувається ситуація, коли фактично без перевірки відбувається підробка документів, відбувається підробка судових рішень і відчужуються корпоративні права. Цей законопроект, який розроблено всіма депутатами від депутатських фракцій, які представлені в цьому парламенті, окрім опозиційного блоку, спільно з Міністерством юстиції. Сподіваємось на те, що в середу комітет профільний підтримає цей законопроект, і на четвер ми перейдемо до результативного голосування і дамо старт тим ініціативам, які створять умови щодо захищеності майна, захищеності бізнесу в нашій країні.